Доброго дня! Сьогодні в нас на ремонті Renault Scenic 1.5 DCI, двигун К9К, дизель. Звернулась людина зі скаргою на стук в двигуні. Послухали, було спочатку незрозуміло, такий об'ємний звук, слухай знизу, вроді знизу, зверху, вроді зверху, тобто віддавало на весь двигун. Давай більш пристально слухати, все-таки більш він нам здавався виражений як зверху. Ну, як відомо, на цьому моторі гідрокомпенсатори відсутні, тому раз в 50 тисяч завод-виробник рекомендує проводити перевірку, а за необхідності регулювання клапанів. Зняли форсуночки, клапанну кришку зняли, щоб перевірити зазори. Перевірили зазори. Отакі в нас зазори виявилися. Там впуск, тобто випуск, впуск, випуск, впуск, випуск, впуск, випуск, впуск. Ну, тобто, таких підвищених зазорів я не виявив. Плюс-мінус все в межах допуска там. Трошки там є деякі клапана, що виходять за діапазон, але це з практики стуку не буде давати. Ну, вирішили опустити в циліндр ендоскоп, скажімо так, відеокамеру. І що ми там виявили? Таку цікаву картину. Зараз я зніму вам монітор ендоскопа. Опустили в циліндр. І я думаю, що нам буде видно. Бачите, на поршні це 4-й циліндр. Ну, якщо врахувати по французах, то це перший. У французів він рахується від маховика. І що ми бачимо на поршні? Сліди діставання клапана до дніща поршня. І це така картина у всіх циліндрах. Ну, в 4-му, по французьких характеристиках 1-му, вона найбільше виражена. Видно навіть таку ступеньку. Зараз подивлюся 3-й. Так, зараз. Так, опустили відеокамеру. Так, зараз протру її, тому що трошки видно, вона забруднилась, поки ми її вводили. Вводимо в 1-й циліндр відеокамеру. І тут картина ж така сама, видно на відео. Слід такий от від клапана. Тобто зараз хочемо зняти піддон, подивитися на стан вкладишів, тому що часто буває, зношуються шатунні вкладиші, з'являється підвищений люфт, а в дізелі, як ми знаємо, при роботі близько дуже клапана до поршнів проходять. Тобто в головці блока камера згорання як така відсутня, тому цей люфт у вкладиші може давати такий ефект. Зараз будемо знімати піддон і дивитися на стан вкладишів. Так, зняли піддончик з Renault Scenic з цього. І що ми тут бачимо? Повідкручували вкладиші шатунні, кришки шатунів. Розклали це все на столі. І що ми тут бачимо? Верхні вкладиші шатуна вже зношені, вже пішла бронза. Так як ми і передбачали, що є проблема з вкладишами, особливо найбільший знос вкладиша, там де найбільше доставав клапан до поршня. Тому на таких моторах рекомендації будуть через 200 тисяч для профілактично міняти шатунні вкладиші, щоб не було потім таких питань. Ось така картина. Зараз будемо замовляти вкладиші, ставити, збирати все, запускати і дивитися, як воно буде.